Сьогодні відбувається фінальна частина конкурсної відбору вина у рамках фестивалю «Угочанська лоза» на краще виноградне вино. До дегустації були відібрані вина тільки виноградні, вина тільки виготовлені приватними виноробами, і комісія залишає за собою право пересвідчитися в разі виникнення суперечностей у наявності у приватного винороба кількості вина не менше 50 літрів даного взірця. Відмінність і переваги над попередніми дегустаціями є в тому, що можуть взяти участь і бути присутні не лише члени дегустаційної комісії, а і запрошені гості, туристи, дегустатори з народу. Членам комісії бажаю гарно, вміло і з тверезим поглядом продегустувати всі дегустаційні зразки, які є, адже це неабияк важко. Хотіли просто показати, наскільки у нас відкрито і чесно проходить відбір на конкурсі вин. Всього було здано, як було сказано, більше 70 взірців від 22 виноробів Виноградівського району. Члени комісії, ваші враження перші? Ну, перший завжди важко. Чому наливається зразу треба 4 взірця? Для того, щоб у порівнянні легше визначити. На попередній дегустації відібрано 24 кращих у 4 номінаціях: білі сухі вина, червоні сухі вина, Ізабелла та десертні вина. Сьогодні на фінальній відкритій частині ми виберемо кращих у цих 4 номінаціях. Конкурс вважаю 2016 року. Тобто старих вин немає. І є така, знову ж таки, неписана традиція, да, той купаж, який отримується після зливу всіх сухих вин, оцінюється також вже присутніми гостями. Головною метою фестивалю є саме популяризація місцевих виноробів, збереження традицій виноградарства, виноробства у нашому районі, ну як і в цілому Закарпатті.